Всім доброго ранку. Дай на мені чайну ложку. Ну не можу ніяк. Для мене це дарма, що я така немала баба. Але мені треба маленька ложечка. Мені Віталік сказав, як я не буду рано їсти, то постійно буде мене желудок боліти чогось. Да? І заставив, щоб я їла макарони. Спагеті. Мені таки треба перекисю почистити ногті. Я ж її поламала, варила вам. Бух, Віталік Заре, дві сир лежить. З молоком наївся миску, з'їв здоровену таку. Да щось кажи, бо покажу. Погода хмарна. Поздоровайся. Поздоровай. Всім добрий ранок. Доброго ранку. Да не можна ні так їсти. Я не вмію їсти. Взагалі не люблю. Спагеті треба... Вилочкою. І довгою. Я не люблю. Накручувати. Як бігуді. Угу. Що ж нам робити, мої хороші, що нам робити? Я ще ж до одежу повішала зранку, у 6 часов ранку. Хай трошки вітром пройде, то заберу хату потім. М? Бачили, як у тіктоках їдять люди? Так, так. Клюква. Нема обшивки, сіта ноль. Не можу їсти. Ти мене заставляєш. Їж, їж, наїж. Їж зраночку, щоб... Угу. Щоб желудок не пустий був. Дай мені маленьку тарілочку. Валера Чумаченко, дай мені тарілочку маленьку. Точно так, як Валера Чумаченко. Бач, який слухняний чоловік у Олі. Але кажуть, що і ти слухняний. І бачу, скільки я тобі ще роботи зробила. Я йому подарунка зробила. Одного. Одне діло зробила. Гарне. Могла роботу робити. Не буду казати, бо воно це не жіноча робота. То й казати не буду. Правда, зайчик? Правда. Буває таке, що не треба казати. Бач, нам же ніхто нічого не розказує, не показує. А ми показуємо. Отке я з'їм сирок. Чаєм. Буду вчитися з вами їсти. Іноді. Іноді. Іноді я ще сонна. Але умилася, зуби почистила, ще не розчесувалася. Стірку повішала. На нашу одежу вчорашню, ту, що ми працювали. Підкрасилась. Губи накрасила карандашиком, а хто підвела. А він заставив їсти. Не встигла докрасити. Подивись, там під низом нічого немає. Ні. М-м. Півчаса назад як Ігор тільки заснув. Ох, і вимочив за ніч. Ольга, скільки виходив. Скільки вимочив, все вимочило. Порошки прийняв. Жменю, щоб заснути. Це тілечки заснув. І сумка між крабав, і комп'ютера включав раз за разом. І курив два стакани табака, і курив за ніч. Бігав, бігав, бігав. Ігор, ляж. А тобі що до того? Просто ляж до ранку. Ото да. Може, що
А тепер знову так само поміняв. Пам'ятаєш, що таке було? Повністю. Тепер буде спати цілий день. Ну так. Да. Ніж буде гуляти. Хто буде їсти, і зі мною приємного апетиту вам. Ти чого сухарика не їв? То доїж мою вермішель, будь ласка. Ні, сама їж. Не доїм. Не хочу. Як так можна робити кружку? Я взяла там відзеркалю і показує, що я типа лівою, да? До мене ліва рука. Я взяла, його так треба. Бачив, ну, котик був. Бачиш, як вони роблять? Не видно котика. То не під ліву руку роблять, не? Так само. Це я Ірі купляла от є кружечки, дарила діткам дві. От є правильні, бачив малюночки, ті квадратненькі. Угу. Вони оцюдова. Салатову і жовтеньку. Погода хмарна. Ви мені пишете, що у нас теж погоди ж не було, вже у нас позатопило все, в селі везде вода, по городах вода стоїть. Ну ми на горі живемо, у нас просто мокро, нічого тяжко копати, але таке можна, вода не стоїть. І холодно, що воно буде рости? Часник примерз, цибуля примерзла, зараз пожовтіло все. А таке помідори посіяла, буду, я сьогодні думаю взяти просто із крана тепленької води в полівалку і буду полівати теплою водою. Mm-hmm. Бо я сіяла, то поліла із чайника гарячої рядочки. Але поки туди-сюди, воно ж зразу холодне, бо земля дуже холодна. То що ж я буду шок давати знову холодною? Мало 6 градусів чи 7. Я буду брати із крана полівалку тепленьку і полівати, тому що не буде діла. Я не знаю, там і так таке насіннячко, я кажу, його не можна було зловити. Я не знаю, що вони продають за насіння. 3-5. А платила по 15 гривень пачечку, по 10, по 8. Ну, деяке по 5 платила. Я просто, я не представляю, що... Ну, я ж тобі показувала. Ну як це так? Просто красива пачка, а у пачці нічого. Уже треба буде збирати просто своє насіння із гарних помідорів. Mm-hmm. Я чогось так привикла купляти розсаду. Я прийшла, у людей така гарна розсада, ну, на товстих ножках я люблю. І я собі накупляю і все. А це хто його знає? Стільки грошей заплатила. Ну, 200 гривень набрала. А щоб виросло хоч. Не знаю. Дуже треба перекопати знизу і картоплю вкинути. Але думаю, вкинемо. Що ж ми зробимо, що так? Що така погода? Так Бог дає. Холод і все, нема тепла і все. Щось затягується. Один год був такий, що я десь 30 число травня була ягоди Чернігу, так, така була рання весна. Колись як ти в Києві був, подненько і нурвала, і на стакани продавала. І ще ви мені пишете за це, чого, ну, я, щоб я там ставала, де я стояла з носками. Не дають, мої хороші, не дають стоять. Убивають наших захисників землі, заляти її кров'ю, а їм шкода землі, щоб стати і людина заробила. Краще, щоб не крала. Сказали, що не дозволяється, і все. Ходила, пороги оббивала, плакала, що хочете. Стояли вчора, а толку? Що постояли під базаром, да й пішли, там людей нема.
А мене й очіс було закрит, правда, не дивіться. Мене такого нічого нема, мене там такого чистеньке, новеньке. То ви то заробляєте, там сидите в кабінетах. Ну я правду кажу, я не боюся. Люди ще не таке показують. Прически поробили, отакі його на собі на голові, понадирали. Каблучища отакі є. І сім'ями там сидять, работають. То їм, звісно, кажуть, голодний ситий голодного не пойме. Так і багатий бідного. Але я не кажу, що ми бідні є. Ми не бідні є. Слава Богу, живемо, як є. Якщо от я ще п'ю чай, є хлібчик, сухар, правда, вермішелька, то це багатство. Головне – здоров'я. Але людяність треба мати. І зараз в такий час треба очі закрити теж. Ні, надумали, порозганяли. Ну, тому що бізнес для крупних магазинів. Да, бізнес для крупних. Да, яблука були дешевші, добрі, не ліпкі. А це яблука ліпкі, я не можу їх витерти. От діти приїжджали, Наташка не стояла, що яблука добрі, запашні, вкусні, вінницькі. А що ж у тому тебе? Хлам. Там леп. Я його чим? Трапочкою стирала, бумагою стирала, під гарячою водою мила. Візьміть, і 25 гривень яблуко. А там по 15 яблуко було. От вам, і по 10. Убрали. Але я не конкурент була. І там, яка далі стоять собі, там і з квітками стоять, і з усім домашнім стоять. Стоять люди. А я теж буду по-другому поступати. Я не бумага, що мене скомкають і все. Не на ту попалі. Дуже сильно свої закони і порадки встановлюю. Де вони їх набрали, таких законів, такого ніде нема. Скоро поміняється, ага. Поміняється, Вітайко. Коли воно поміняється? А чому війна? От того, що зло. Помінялося вже. Добре помінялося, що душа розривається. Чого на той світ іде стільки молодих хлопців? Да, не, да скільки людей пішло? Чого? За кого? Що діється? Сама лучша їда. Ну, ще маленькі кусочки порізав, бачите. Наїлося. А це ми ще тут як люква чуть-чуть. Суха клюква. Нема коли знімати. Не знімаю, тому що то те. Не хочеться, щоб люди бачили. Тако трошки зніму. Дітки були, то я відпочивала. Отаке. Безстидниця, я їм на камеру. Не люблю такого. До зустрічі, мої хороші. Гарного вам дня, настрою, бережіть себе. Перетрепали мені нерви, мої хороші. Перетрепали. Але не на ту попали. І все. Понімаєте, зависть. А вдруг я зароблю 50 гривень чи 100? Це ж укусить, вони мільйони получають. Посілі прически на Джигорілі там. А мене? Ви мені пишете за чоловіка. Чоловіку ще дуже довго до пенсії, грошей не получає. Визивають на роботу, коли є робота. Я вам казала, для чого мені треба гроші. Я хожу в гуманітарної курточці, де сьогодні дуже йой. Я багато не хочу. Мені хліб і до хліба. І щоб я
щоб я могла спасати сина. А вони прийшли до мене тут, уберіться, землі шкода, женут. Я сказала, беріть мені носилку, приносьте, але я не пойду. Одо вітер, дивіться, скільки у мене тут. Тут маленько тих носочків, мало. Отакі то діла, мої любимі. Для мене це не страшно. Страшно он там, де кров лється. Там, де гинуть наші захисники, де гори. Ото страшно. А тут я не боюся. Я знаю, що ми раби. А вони б і не обращали б внимання. Бачите, як. Я не знаю, дивіться. Бачите, он до півстоліка он закрила. Оце так. Там і капуста у мене. Нічого немає. Оце стільки. Все. Та що це? Дивіться. Та що? Не дать заробити, я ж не хочу ні в кого нічого просити. Багатирі торгують, багачі мають гроші, доходи великі. Все є, допомога є, все. А я ж хочу саменька, сама вік без допомоги. Сама хочу, щоб щось заробити своїм трудом. Ночами не сплю. Мене безсонні є ночі, мені не спиться, я вам скажу. Отако перед ранком уже, здається, мобі заснув би. То вже думки різні в голову лізуть. Тут ліце таке гарне, 38 розмір. У мене 39-40. 39-й я ще ношу, то я вдівала, то вони на мене жмуть. Я їх так хотіла. Да? Я їх так хотіла. Я втикаю. Кожа. Вообще крутые. Я дивлюся, тут яка ще ціна якась, я не знаю, чи правда, 1170. Привіт, Нінка. Стою, до зари дощ знову буде. Да. Крапає. Тут дуже хотіло. Тут, яка бачите, які вони. І середина все кожане, спражечки. Красивенькі є. Буду ховатися, складати все в сумку, де й пойду. Не дають стоять. Оце ж таке мучення, оце літо і все. Я не скажу, що я хоч прибідняюся, я дуже сильна. Я не люблю там на жалость, мені немає чого це робити. Повірте, я показую все те, трошечки, що діється, яка несправедливість, і дуже багато чого знаю. Ще колись він буде в мене, моя подруга дуже хороша, Святка. Святка, ти мене дивишся дуже. Ми колись з тобою поговоримо людям. Ти дуже багато чого розумного говориш, і дуже розумна жінка. То ми з тобою поговоримо. Ти дуже молодець, я тобі скажу. Дуже молодець. Отакі справи. Отак стало. Мені хватить. Я сьогодні заробила на олію, і на хліб заробила. І ще куплю однієї Ігору порошки. І куплю собі однієї. Недорогі. Там чуть-чуть такі в мене є комплекс дешевший. Не можна заробити 300 гривень. Ні, не заробити. На базарі я, люди не признаються, я вам скажу на базарі, скільки я заробила вчора. 100 гривень. Багато? Оце як 100 зароблю, я і рада. Добре, 100. Ну то й що? Не прогуляла і не украла. Я їм сказала, мої хороші, зараз я переключусь. Я вже так трохи дуже замерзла. А я вже буду збиратися і пійду додому. Якщо не буде дощу, то мені ще треба дещо рішити. Не знаю, може завтра поїдемо на кладбище прибирати. То я їм сказала, що винесете мене на носилках. Ну я не піду. Через мій труп. І все. Хай поставлять, хай дадуть мені такий куток закоулок. Я і так одов закоулку стала тут. Бачите, де я стала? От, що там є вони? Є
є хлопчик. Що вони не казали? Знайомий там хлопчик. Ти його знаєш? Куди? Аж додому? А куди? Прийшов Віталік мене спасати. Ой, то вже дощик накрапає. Хто ж мені поможе кравчучку затащити? Знімає з-під тішка, знімає. Я буває говорю так, не обращайте на мене внимання. Я добре, в мене є доброта. Отлічі от некоторих. Як я один раз у тиждень стану, нічого страшного не буде. Я поїду туди, на базар. Там немає ні людей, ніде нічого. Я пойду на вихідні. Там постою, помучуся. А як я вийду один раз на неділю, то можна й очі закрити. Не будьте такі злі, якщо ви побачите. Ділові є, багато є люди наші, такі, високих чинів, що ви хтось, а ми ніхто. Знаєш так? Подивись, пожалуйста, чи нема білого. Я дуже білий люблю. Ти любиш чорний, Ігор любить люби, а я білий. Тут молочний, так? Да? Ювки, да, молочні. Да, чисто біло, бач, нема. То що це виходить? Два вина, да? Угу. Ну, бери отакого і такого. І молочності. Ніби більше би набрати, що це вони хіба по 30 гривень? Були 30 гривень, тепер 19. А ну ще що подивіться, що тут таке по 23, 27. Скидочка, хто хоче, приходьте. Приходьте. Шоколадки є по акції. Ух, як я замерзла, мої хороші. Ми пережили шторм. Як і ти, ми вистояли і стоїмо. У нас ті самі радощі, думки і події. Таке саме серце. Квіточок. Ну так, давай візьмемо до села, зробимо. Я не запостувала сповну. Бери пакетика оцього дешевого. Бери. Та я не знаю, які її взяти. Не пробували, які я оцього? Бубірочки. Пахнуть ці лучі. Я знаю, раніше так. Да. Я дивлюсь, що вони такі гарненькі, так? Да? Ай, які вони. Ще не пробували. Ви хочете теж таких, так? Ну, на салат. 33,99 сахар. Помідори я по 75 гривень. Огірки взяла одного такого, другого. Два такі і два. Одного великого, такого як зозуля, а другі два меншенькі. Попробую, які будуть вкусніші. Є ще пекінка, майонезу багато. Зробимо салат, поїмо. На будь-яку суму. Для зняття готівки зверніться до касира та попросіть виконати. Ну, бери Бердичевський. Банк може стягнути додаткові кошти в якості комісії. Возьми, Ігорю, собі калачі. Будь ласка, будьте не зняття. Чи ти не хочеш? Я командую, ти не хочеш. Чи хочеш? Подивися, чи масло є. Дешевше. Я знаю, де масло є дешевше. У магазині там 200 грам 52 гривні. Я ж туди не поїду далеко. Бачиш? Ти що шутиш? Бери оту теж. А, це по оце дрібний. Добре. Тут до скоку цього на хліб, грам. До такого взяв. Дешевше. Скільки там? Ну це шукаю десь ТУ, то це ще непогано. 220 грам. То ж не 70, то таке буде як масло. Це що, разний його? Дивись. 44,90, 44,90. Таке лучше.
220 дожі. Тут написано важливо, що де це я читала дистилу, а тут? Де? Де написано дистилу? Не написано. Теж я не знаю, бачу. То може жирність є? Я не можу знайти жирність. 25 років є янтарні. Дивіться. Скільки буде там? 160. 25 років. Хочу его. Ты бляха, блядь.